Друзі, вітаю! Грудень за вікном, повним ходом іде зима, і настав той самий час, коли потрібно розібрати сезонні смаки та сезонні мікси. Я попрошу одразу не плутати ці два поняття, так як смаки і мікси – це трішки різне. Ми сьогодні про це поговоримо. Також розберемо з вами основні напрямки зимової міксології, смаки, які більше всього користуються попитом, а також зробимо один із міксів. Коротше кажучи, поїхали. Мені трішки незвично робити відео про смаки та міксологію, тому що цей напрямок останні декілька років вів Аркадій. Він розповідав про купу різних міксів. Так, ці відео робили ми разом, але, скажімо так, це була якась його стихія. Купа різних експериментів і все пов'язане з міксами. Тому я попрошу від тебе поставити лайк та підписатись на канал, якщо ти цього не зробив, а також вдар у дзвін, тому що відео виходять кожного тижня. Для початку давайте розберемо. Є сезонні смаки і є сезонні мікси. Зимові, давайте будемо казати зимові, так як це відео про зимові смаки і мікси. Є готові. Наприклад, у Оруелла є імбирний пряник та яблучний глінтвейн. Погодьтесь, напевне, зима – це найкращий час саме для таких смаків, тому що влітку глінтвейн або навіть імбирний пряник, адже є якраз таки асоціація, емоція, яка визивається, це імбирний пряник, це щось зимове, це щось різдвяне. Смак Крісмас від 420, який вийшов минулого року, це ягоди з хвоєю. Хвоя – один з найважливіших елементів в зимовій, в новорічній, в різдвяній міксології. Також готовий смак, але це нам зараз не цікаво. Якщо ви хочете просто якісь різдвяні смаки, ви йдете в магазин, купляєте щось схоже на імбирний пряник або на якісь лісні ягоди з хвоєю і все готово. Якщо ви хочете зробити щось більш цікаве, тут вже включається міксологія. Для себе я виділив декілька напрямків, які можна використовувати саме в зимових міксах і так, щоб вони відрізнялись від всіх інших сезонів. По-перше, це випічка, це цитруси, це ягоди і це алкоголь. 4 основних направлення. Давайте по порядку кожної з них. Давайте розпочнемо з найпопулярнішого, з самого, напевне, привабливого направлення – це цитрусові. Без різниці, яка пора року, без різниці, яка погода за вікном. Цитрусові – це найбільш, напевне, актуальні, найбільш популярні смаки у всій кальянній індустрії. Нам потрібно виділити для себе декілька основних смаків. Це мандарини, це іноді апельсини і ще в меншому випадку це лимон. Але всі ці 3 смаки, вони використовуються взимку для різних міксів. Тому, наприклад, для нашого мікса, я скажу одразу, я ще не знаю, що я буду збирати, але однозначно я хочу додати туди сицилійський апельсин, тому що він мені дуже сподобався. Можна використовувати мандарин. Навіть мандарин це буде якось більш по-різдвяному, більш по-новорічному, тому що якраз таки це асоціація, принаймні в Україні, з Різдвом. Без різниці, яке ви берете направлення, якщо воно фруктове, будуть це цитруси, будуть це ягіди, я раджу використовувати хвою. Її, до речі, можна ще й в алкогольні напої додавати. У мене тут знаходиться Pine Wine від Lauda. Це мікс хвої та ягід. Він чудово підійде сюди. Я взагалі кажу так, якщо ви робите якийсь зимовий мікс, от хочете прям або на свято, або щоб асоціація була з зимою, берете будь-який апельсин, мандарин чи ягоди, які вам подобаються, це дуже важливо, берете хвою і трішки льоду, і у вас вийде чудовий зимовий мікс. Цитруси, хвоя, холод. Перш ніж ми підемо далі, давайте ще коротко закріпимо ягоди. Для них ще непогано підходять трави. У мене стоїть майже готовий мікс на столі. 2 смаки від Мольфару, це Карпатський дух і Фьорд. Смородина з травами одразу, плюс скандинавські ягоди, плюс трішки пайнвайна чи будь-якої іншої хвої, яка вам подобається. І у нас виходить так само чудовий зимовий, я б сказав, що це більше
святковий якийсь різдвяний мікс ягідний. З цитрусами і з ягідними ми розібрались. Так, до нашого міксочку я одразу додам трішки холода. Я візьму Brain Freeze від Space Tea, буквально 2%. Нам не потрібно, щоб мікс був холодним, і як ми робимо це влітку, але нам потрібно все ж таки трішки відчувати холоду, тому що це зима. Це зима, це мороз, і хвоя, вона має бути все ж таки трішки заморожена. Ідемо далі, це солодощі. Я не кажу кондитерка, я кажу солодощі, тому що направлень тут може бути багато різних. Це можуть бути як льодяники, які вже асоціюються з Різдвом. У мене є декілька смаків Honey Halls. Це просто смак, який вже можна навіть порівняти з зимою. Я не знаю, напевне, медовий холс – це один з найпопулярніших смаків холсу, який купляють зимою. Але нам потрібно зробити з цього льодяник. Тому я рекомендую додати ще трішки малини, та яка вам подобається, і буквально трішечки льоду. У нас вийшов різдвяний льодяник. Наступне направлення смаколиків – це випічка. Варто розуміти, що ця випічка має бути різдвяною. Яблучний пиріг, дуже притягнуто за вуха, тому я раджу дивитися в бік ягід. Для початку нам потрібно взяти базу, яка нам більше всього до вподоби. Це може бути або якесь печиво, або якась вже готова випічка, яка вам подобається. У мене на столі знаходиться зараз декілька. Це White Heaven від Blaze, а також ще дві кондитерки від Hukain. Можна взяти будь-яку з них, яка вам подобається. Давайте ми візьмемо, наприклад, White Cake. Соло. Смак доволі пасивний, але якщо додати до нього трішки ягід, наприклад, візьмемо мікс ягід від Аравака або, наприклад, скандинавські ягоди, у нас вийде доволі непогана зимова випічка. Сюди раджу додати, якщо ви любите солодощі, шоколад. Беремо будь-який, наприклад, молочний шоколад від Араваку. Також в такі мікси можна додати ще трішки імбиру. Але тут вже потрібно гратися. Ягоди з імбирем, така собі історія. А якщо в нас буде саме солодка випічка плюс імбир, буде непогано. У нас залишились напої. Це алкоголь і чай. Я собі тут поставив ананасові кільця від Dead Horse, хочу додати їх в цей мікс, так як ананас він доволі непогано поєднується з цитрусовими і так само асоціативно дуже нагадує зиму. Тому наш мікс буде складатись з 4 смаків: Pine Wine від Lauda, ананасові кільця від Dead Horse, Brain Freeze та сицилійський апельсин від Space Tea. Процентовку я ще не знаю, але давайте будемо зараз робити це на око. Знову ж таки, експериментальний мікс, експериментальне відео. Я гадаю, що нам потрібно виділити тут 2 смаки. Це цитруси та ананас. Цитруси, звісно, мають домінувати. Я гадаю, що 40% це буде сицилійський апельсин. Ми додамо ананасових кілець відсотків 30. Це вже у нас буде 70. Враховуючи, що у нас тут ідуть ягоди та хвоя, я гадаю, що 25%, навіть давайте так, 28% це буде Pine Wine. І 2%, буквально декілька листочків, це буде Brain Freeze від Space Tea. Все це закидуємо в компот, в турку V2 від Gusto Balls з невеличким відступом і прогріваємо чашку. Йома, я не знаю, у Dead Horse робить, напевне, не тільки міцний продукт, а ще й міцні банки, тому що я не міг її відкрити, не знаю, напевне, півхвилини, а я начебто не найслабша людина в світі. І як я казав, 2% льоду. Так, наша чаша прогрівається, дамо їй ще декілька хвилин. Не можу не сказати про запах від дощечки. Після того, як я зробив на ній мікс, тут запах хвої. І знаєте, таке враження, це дерево з хвоєю у мене викликає не те, щоб асоціацію, а більше емоцію. Емоцію того, що я знаходжусь біля ялинки. Кожного року у себе вдома я ставлю живу ялинку, і якраз таки міксологія
Це про емоції, про асоціації, про спогади. Це не тільки смак, який ви відчуєте в чашці, а також те, що ви з ним зв'яжете. Продовжуємо наші зимові мікси. Зараз я хочу зупинитись на напоях. Є два направлення. Це алкогольні напої, а також чайні. Давайте спочатку розберемо алкогольні. Є вже готові мікси. Це типу Маргарита або Aperol Spritz. Готові смаки, які... Так, їх можливо десь хтось замовляє в барах, але це не те, що потрібно взимку, тим паче готове. Тому я відставлю Маргариту. Також нам не підійдуть мікси типу віскі з лаймом. Хоча це непоганий алкогольний мікс, але він не зимовий. Для цього нам потрібні більш зимові спиртні напої. Наприклад, крем-лікер. Дуже гарно поєднується разом з кавою або з шоколадом додатково. І у нас виходить солодкий, трішки алкогольний мікс. Саме те, що потрібно взимку. Або можна зробити ягодний грох. У мене є вино. Я не пам'ятаю, від якого це виробника, від якогось європейського. Можна додати ягоди, які вам більше всього імпонують. Мені наразі фьорд від Мольфара і можна трішки, напевне, малини лісової додати сюди. І у нас вийде ягодний грох. Також, використовуючи вино, можна робити ще один з найпопулярніших напоїв – це глінтвейн. Зараз ми до нього дійдемо, тому що там справжня алхімія, можна взяти хоч 10 смаків і це вийде дійсно смачно. Тому що в глінтвейні нам потрібен кардамон, спеції, їх можна придбати, є деякі такі смаки, у мене їх наразі немає на столі. Хоча ні, збрехав, бустер від Альфакера, кардамон і спеції, скоро про нього поговоримо. Можна додати, також сюди підійдуть цитруси, що нам потрібно цитруси. Це буде якраз таки або сицилійський апельсин, або грейпфрут, або лимон. Можна додавати безліч всього. Давайте зараз швиденько накидаємо те, що може бути. Грейпфрут, сицилійський апельсин або звичайний апельсин. Можна лимон додати ще. Та ягоди, мікс ягід. Я вважаю, що 1, 2, 3, 4, 5, 6 смаків, і з цього вийде доволі собі непоганий глінтвейн. Найважливіше тут буде правильно розрахувати процентовку вина, спецій, в принципі всього, це найважливіше в міксі. Основа в будь-якому випадку це має бути вино, я гадаю 50%. Я б зробив би виражений смак грейпфрута та сицилійського апельсину, взяв би їх по 15, це вже буде 30. Це вже буде 40, якщо ми 10 візьмемо ягід. Лимону, я вважаю, буде достатньо 5% і 5% кардамону. І все це в поєднанні має зробити глінтвейн. Однією з найважливіших особливостей в міксі це є добрий прогрів чаші. Зараз тут добре відчувається і смак цитрусових в поєднанні з ягодами, ананасова невеличка нотка, і це все в совокупності разом з хвоєю. Справжній зимовий мікс, який і потрібен. Знову ж таки, зимні емоції. Ялинка, хвоя і цитруси. Мені здається, вийшло досить добре. Залишився останній напрям – це чай. Тут все доволі просто. Беремо будь-який чай, який вам подобається. І додаємо до нього один з наступних елементів. Це може бути лимон, лайм ні, тому що нам потрібен саме лимон. Нам потрібні ягоди. Знову ж таки, звертаємо увагу на зимові. Це може бути або фьорд, або може бути малина, або може бути суміш карпатський дух. Це смородина та трави. Можна також додати лимон. І у нас виходить звичайний зимовий чай. Якось так вийшло, що з початку відео у мене смаків на столі стало набагато більше. Ось така вона міксологія. Ще раз наголошую, є готові смаки, які ви можете одразу придбати, типу імбирного печива, або ж якісь лімітки ягодно-хвойні, або безліч інших продуктів. Або
вже збирати смаки самостійно. Чи буде то глінтвейн, або імбирне печиво, або ж якісь солодощі. Вибирати вже вам. Головне в міксології – це давати волю своїй фантазії. Основні направлення зимових смаків я вам розповів. Якщо ви знаєте ще якісь або у вас є фірмові зимові мікси, то напишіть їх, будь ласка, в коментарях. А на цьому, в принципі, все. Це був такий, сподіваюсь, короткий відеоогляд зимових смаків та зимових міксів. Сподіваюсь, що він був вам корисний. Якщо так, то натисни лайк під цим відео, щоб воно показувалось іншим користувачам Ютубу, а також підпишись на канал, якщо ти цього ще не зробив. Також не забудь вдарити в дзвін, тому що наші відео виходять кожного тижня. Ну а на цьому ми будемо завершувати. У мене є майже свіжа чашка і, напевно, ще 40 хвилин гарного зимового покуру. З вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. І поки я готую для вас новий матеріал, то раджу переглянути найсвіжіше відео, яке вийшло на каналі, а також те, яке рекомендує вам сам YouTube. Друзі, ну і як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі за тиждень. Па-па!